До 8 років позбавлення волі загрожує черкащанину, який скоїв наїзд на пішохода у Городищі. Водій втік з місця автопригоди, а 84-річний пенсіонер помер від травм. Очевидці вказували, що чоловік, ймовірно, був за кермом автомобіля темного кольору. Поліцейським вдалося розшукати авто, Ауді та самого порушника. Ним виявився 31-річний житель села Воронівка.